12 січня у російській столиці згорів трирівневий буксир «Адлер». Пожежа на ньому спалахнула під ранок. Про це повідомили російські ЗМІ, а також опублікували кадри із місця події. До приїзду рятувальників вогонь встиг охопити понад 25 квадратних метрів. За попередніми даними, пожежа спалахнула у машинному відділенні і різко перекинулась на решту буксира. РосзМІ стверджують, що інформації про постраждалих внаслідок надзвичайної події на буксирі не надходило.